Давайте, Татьяна Васильевна, показывайте пирожки. Покажем. Привет всем огромным. Покажем, зайчик. Вот смотри. Самвел привез вот на Игринь, да, Татьяну вот Васильевну, маму. Сверху, ну я, как бы дайте мне что-нибудь вот такое держать. Вот так я поднимлю. Все сверху трошки таких вот, с изюмом, да, с изюмом. А там есть пирожки с чесночком. И другие есть, три вида есть. Вот. Вот, Колечка. Вот это вот такие эти булочки. Дивися, красиво покручен. Вона вот так роз... Тісто хороше. Ну, хороша, можна дати якусь тарілочку, щоб виложити. Там два вида різні. Таких дрожжах на жидкий, ну, не на... Пакмай, не на сухий. А що на... Тут стучити дверчі. Це так. Самука показала. А що, відкривається? Вот, та, да. Давай. Да? Да, то а що, двері закриті? Та ні, я можу закрити. Тісто аж дише. На вулиці. Аж дише, Коля. Аж дише, от такий. Це на дрожжах, да? Вона, да. От також жгутики діла з тіста, а тоді так закручує, таке виходить. Тут таких кілька штук, що залишилось уже з тіста. Маленько, отак. Вот. Такие, кстати, тоже хорошо продавать. Вот, красивые, да, вот такие можно. Это называются духовые. Духовые. О, так, вот так, где еще такие. Ось так оце можна було пекарню відкрити тут на Ігріні в оренду магазин взяти, де хай би Надя пекла. Надя, он поселить у комнату, де Надя? Надя. Це все чисто такі. Давай відкрий магазин, будеш пирожки отакі продавати. Надю комнату, не хочеш? Да. Не, я вот там не собрала. Так, вот это же сорт. Да. Вот это, когда? Коля, вот это такой сорт, Коля. Вот в смысле, Виталий, на полгода? Когда? Вот это такой сорт. Вот это сколько таких, то, что оставалось с теста. Это последнее. Запекало. А вот это вот. Вам дальше пакетик нас поведут. Тарелочку нас поведут. С вишнями. Вон тато прийшов вже з вишничком. Там Надя в твалі. І ще третя є, да, Самвелка? Ще ж третя є. От це з вишнями, пірожочок. Ну, треба було крахмала, мабуть, положити, вони, може, не текли. А так нічого, і Надя знала, що треба. Це просто варення таке. І Самвел, да, Самвелка положив. Не варення, а вишні. Це вишні. А, це морожені ось ці. Вишні без косточок. Оля, дивітку покажи. Я показував грязний весь. Ой, я грязний, як чертяка. Ой, що це? А як це він так? Це вишні, зайчик, це пісок. Ну, це не ті отакі, що ми рвали на цьому дереві, чи ви купляли? Ми купляли Зіну, послали Зіну, принесли в магазин. А що не було? Я ж вам в прошлому году давав вишні. Немає вишень тільки. Так, а чого ви не сказали? Так, що є, я б вам дав. А в цьому году в мене не було вишень. Ну, щось я мамі скажу, хай вона. Ми ж назбирали в цьому году 5-2 відра. Я знаю, в мене не мало. Вишні. Коля, ну, цього дерева. Ти в тому году давав, все того дерева, так? Да? Так. Ти в тому году, зайчик, в цьому году ні. То ти а що ви? Знімаємо пиріжки. Ну, так, да, відділяємо же ж. Які, поняла? Розказую, це, кажу, з останнього тіста це дерево. Мені оці нравляться, ці класні. Красиві. Які дуже добрі, Коля, там клюшки. А чого ти мене гукав? Це я питав, де ти ділась, ти пропала. Так, зараз іще де. Коля, я вже не бачу. А це ж... Нема, то вже це вже другий. А от варення. Оце, да? А да. Він он туди опущений. Ага, я зараз салфеточка тут, зараз я таку приподніму салфеткою. О, бачиш? Ще. Ти мені давай ще третю тарілку. Так, да, оце ще. Це пірожки з вишнями. А це булочки. Плюшки, а це булочки. Все. Три вида. Оці класні. А це? Ну, ти мені подобалося, да. Мені форму так красиво держи. Виложу я эти вже. Тісто дуже таке вообще. Хозяйка. От так, да. Я половась на передачу. Та подожди, ще з чаєм будемо пити. Зачем? Просто поламайте, покажіть, які вони на вид. Та ну, будемо їсти половину. Поки свіженьки їжте. О, дивись. Много чаю. Плюшки, да. Примазав. Це пирожок. Це що-то не туди. Пирожок попався, да? Він ще пирожок. Я бачу. Щас Надя. Що-то ви з вишні більше зробили, ніж цих плюшок, да? І ось у пирожок. А чого з цих тільки 4 чистки? Боже, мама, що? Підожди, ніхто їх не трогає. Переколошматиш. Ніхто, нічого не переколошматив. Чого я переколошматив? Все, що ж ти хочеш? Ну, ці теж м'ягенькі. М'які, вони всі м'які. Вони всі м'які, тільки спечені, з пила жару, як кажуть. От це останнє. О, отак акурат. О, так. Ой, і от останнє. Ці псарні. І останнє, отак. О, все. Вон ночью, думая залезть в овчарню, попал на псарню. Мама выложила пирожку. Хорошо, будем делать чай, у меня есть только
борщ. Можна зробити ікру, канапки з ікрою? Хочете, можемо зробити канапки з ікрою, мені без різниці. Давайте. Вон сам Велу, дай хай він робить канапки з ікрою. Я вмію їх робити. Будеш робити. Так, мисочка це наша. Це з вашої гості, зустрічайте. Самовка, викинь, самовчик. Самовчик, викинь, пожалуйста. Ну така що. Сказали, що вони будуть мої гості. Поля, якщо є сторіччка. Мене тільки Марина моя приїхала. І для них ви самі звали. Тільки Марина ваша? Да. Марина тільки ваша? А їх ви звали самі. Мама, масло де? Так, тих, що, між прочим, тих, що вони звали самі, вони вели себе скромно. Не бачу, пармезан. А, во. А що сам вели? А з другою, то ми вели себе скромно. А, ти їх канапки. Чому я скромно? Ти канапки вмієш ділити? Тетяна, кажу Тетяна, в Наді, я не читаю взагалі, що там пишуть. Вообще не читаю и даже не хочу об этом говорить. Я сам себе цену знаю, не думаю, что есть. Бутерброд. Такие маленькие бутербродики. Татьяна Васильевна, воду дайте попросить. Такие, как и Никита. Да, такие, такие. Я первый раз ходила на Новый год. Такие-то не такие. Ну, может, не такие. Самела, что ты наделаешь канапку? Делай. Дай Самвелу, хай він ділає. Ріж хліб, як положено, масло, ікру. А он, мама, вже бачите, пшеницю замочила на кутю. Вот, отаку треба. Пшеницю. Видите, отаку пшеницю треба, вон, мама, вже зробила. Це лучша пшениця, світліша. Ну, вона довго буде стояти, поки вона відмочиться. Вона м'якіша і світліша, так? Я хочу, я буду тонко резать, а ты их ваш. А потом он, мама... Вон, видите, халву, мак. Вот это. Чарли! Чарли, ты это гавкаешь? Надя кричит так, и гавка Чарли. Вот на той высоте, так вот высоко. Надя, как начинает кричать, то точно как Чарли. Ты что до меня причепился сегодня с 11 вечера, утра? Мама, це ти нові чай кинула? Ма? Тільки новий треба заварити, щоб потім свіжий ще поставити. А це свіжий тут чай чи старий? Свіжий? Це свіжий, це тільки вона заварить. Ага. Так, Світа, ти що, Віталій, правда їдеш? Ну так. Да. Інтересно, а хто тебе відпускає, Віталій? Я сама. А ти спрашувала, хто тебе відпускає, Віталій? Ти виділа, що омікрон там, я ще? Я виділа. Ні, ти Віталію не їдеш. Їду, ні, я тебе не йду там роботу. З твоїми болячками, да, ти Віталію не їдеш. А чи ти вдома не хочеш? А я дома пробовала, сказала, что сказали, что людей с большой этот сегодня тоже звонила, сказала, что большая перерыв в работе, и берут. Все хорошо. Хочу, я хочу на работу, не хочу сидеть дома. А что, в машине не парится дома сидеть. На дрожжах. Я уже дрожжи на работу. Дрожжи. Дрожжи, ванильный сахар, ванилька, все пахнет. А тут как будет? А тут папа будет, папа сам, а сюда сказал, будет смотреть. Для всех обдать. А папа сам будет? Форма папа сказал, что будет смотреть. А как он сам будет жить? Папа сказал, будет полгода жить, будет смотреть. Надю возьмет, будет жить. Он опять смеется. Надя, приедете до нас на полгода. Шарлена пришла. Надя будет готовить пирожки, жарить. Хорошо. Мама, ти шутиш? Я тебе не відпускаю нікуди. Що тобі? Ти від ніяку Віталію не їде, забудь. Забудь, я тобі зразу кажу. Там вже й жопи немає, там жопи немає вже, нема по чому їдати. Треба піти взяти чашечки. Ти серйозно що ти рішила? Ну так. Шесть. Ма, я... Ти не їдеш, Віталію, тобі зразу кажу. Забудь. Отдохнути на роботу. На полгода, конечно. Вы же в это 7-го я вас жду. Всех вместе собак попросили Иру, чтобы посмотрела. А вы уже позвонили, предупредили Иру. По 7-е завтра вы ж, не? Вот и завтра. Ничего не готовлю, все приготовлю, есть отдыхать. Ничего не колотись, ничего не делай. Я сам все сделаю. Так, Надя, ви остаєтесь на Рождество? Ну так, треба жити. Остається, звісно. Іде, остається? Ну правильно. А чого будете вдома сидіти? На Рождество. Це ж моя гостя, остається.
Ну, ваша друга приеду, бы обещала. Кстати, спрашивал я у врача. Ну. Мне же тоже было интересно, говорю, вот так и так, говорю, человек придавил. Свет, глянь, что в мене, света. Ну, подожди, Коля начал балакать, ты помнишь. Ну, покажи. Вот это рожистое воспаление. Нет, а что это случилось? Какое рожистое воспаление? Тут один раз и что-то. И говорю, я у него спрашивала, говорю, придавила пальцы, говорю, может ли такое, что гематома пошла вверх? Он говорит, нет. Или пальцы, или, говорит, скорее всего, отут ударилась, но не почувствовала. Не знаю, что сказала. Коли вона піднімається вверх. Вона ползе отак по перилам отак. Єлі-єлі. Хватить поки. А, може, Надя, да. Може, да. Ну, отак. Може, просто, коли надавила рукою і не чувствувала. Вот так, потому что я тоже спрашивала, говорю, такого не может быть, что? А он говорит, нет, говорит, такого не может. А Надин врач сказал, что может, да? Ну, что он не поймет? Не расстраивайся, Марина не при чем. Кто из вас врет, я не пойму. Не расстраивайся. Я? Я бы душа готова была, причем, без пальцев не пальцев. Если бы душа, как у себя же. Все хорошо. У меня тоже Надя лопнула в той день. Сосуд непонятно от чего. Тоже не ударилась, не билась в той день. Ну, слава Богу, пройшло моє таке саме. Не помню, що там чи-то билася. Так я не помню, щоб я билася. Відро, то для мене. Іди ти кружечки принесіть. Не дай Бог такого, щоб так не билася.